Доброго ранку, в ефірі «Події» у студії Аліна Ященко. І до новин Донбасу на цю мить. Вони живуть в 1 кілометрі від Маріуполя, проте за перспективним планом об'єднання в громади мають приєднатися до Мангуша за 20 кілометрів від них. Більшість жителів Покровської сільськради, куди входить 4 села – Покровське, Червона, Широка, Балка та Рибацьке – хочуть увійти саме до Маріупольської об'єднаної територіальної громади. Зараз їхнє село не внесене до перспективного плану останньої. Це село Покровське Мангушського району. Переходиш дорогу і фактично опиняєшся у місті Маріуполі. Жителі Покровського у рамках реформи децентралізації мають визначитись, з ким утворювати територіальну громаду – з Маріуполем чи з райцентром Мангушем, до якого звідси понад 20 кілометрів. В перспективному плані Маріупольської ОТГ його поки ні. Зараз область готує пропозиції по изменению в перспективный план. Вынести на сессию городского совета принятие этого обращения в адрес этих сельских и поселковых советов, соответственно, уже будет решением инициативы за ними. После того, когда они примут решение, соответственно, мы можем уже идти на объединение громад. Очільники Мангушського району мають намір приєднати Покровську сільраду до своєї ОТГ. Для Маріуполя это как бы удобно, но если бы они забрали бы одно село, как они вначале говорили, они хотят забрать Бердянский сельский совет и Покровский сельский совет, плюс 15 тысяч гектаров земли. Для Мангушского района потерять 15 тысяч гектаров земли, сколько с бюджета района уйдет денег. Зараз в Покровській сільраді лежить лист-пропозиція приєднатися до окремої територіальної громади від Мангушського району. Таку ж пропозицію в травні обіцяє надіслати і Маріупольська міськрада. За словами голови Покровської сільради Леоніда Супруна, тоді проведуть голосування серед населення. Пройдуть сходи сіл, от 4 села, 4, потім центральне все запротоколіровано буде. На сходы сел должны приходить люди с паспортами, должна пройти регистрация. Проведем прямым голосованием. Это будет запротоколировано, после этого будет сессия. Куда народ примет решение, туда мы и пойдем. Вчора в Краматорській обласній станції переливання крові відбулася акція «Красна весна». Її ініціатори – студенти-волонтери Донецького національного медичного університету. Цього дня вони здавали кров, прикрасили залу очікування, а кожному донору дарували паперові серця. Зареєструвалася 41 людина. В ней могут принимать участие как студенты, так и преподаватели, так и местные жители. Мы украсили зал цветами, бабочками. Также это все было сделано собственными руками. И мы активно хотим это продвигать, так как сдавать кровь – это спасать чьи-то жизни. Серед учасників акції медики знаходять донорів з рідкісною групою крові, якої на станції бракує, та пропонують стати донором на постійній основі, перейти до платної групи. Студенти здавали кров безкоштовно. У однієї людини брали по 450 мл. В дефіциті у нас на даний момент це отрицательні групи. Перша отрицательна, друга отрицательна, четверта отрицательна. Їх дуже мало зустрічається серед донорів, тому ми таких донорів всіх знаємо практично поіменно. І коли приходить молодь, ми завжди, зробив аналізи, определив, у кого отрицательна група, ми теж їх беремо на заметку і будемо звертатися, коли у нас буде необхідність. Наступного разу здавати кров студенти зможуть через 2 місяці, коли організм повністю відновиться. У планах провести акцію на День донора, який відбудеться в червні. 70 освітян зібралися у Северодонецьку на весняну толоку позашкільників. Це всеукраїнський проєкт професійного розвитку. Керівники гуртків, методисти, директори позашкільних центрів приїхали зі Львова, Тернополя, Києва, Лисичанська та Рубіжного. Проблеми та шляхи розвитку освіти поза межами школи обсудили на семінарі. З'явилися новітні такі технології, яких не було раніше. Мобільні телефони, смартфони, гаджети –
важко дітей відволікти від цих гаджетів, смартфонів. Ось що, ось яка головна проблема, з якою я зіткнулася. Для нас дуже важливо це сучасні підходи до виховання учнівської молоді, зокрема в позашкіллі. Ми розуміємо, що нова українська школа вимагає від педагогічних працівників нових сучасних підходів. І ми хотіли б підготовити якнайкраще наших позашкільників до сучасних викликів. Навчання в ігровій формі – один з альтернативних методів освіти, який планують використовувати в роботі учасники заходу. Самі педагоги також зіграли в дві гри – ділову «До нас приїхав ревізор» та історичну «Українська революція». Це гра, це перша спроба не тільки інституту, а взагалі України таким чином популяризувати історію України доступними для учнів, для школярів методами, прийомами доносити про складні сторінки нашої історії. Складається комплект з карток, з ігрового поля, що з пазлів складається в одну карту. Дуже проста техніка гри – це відповідати на історичні запитання. Якщо вчитель історії озброїться, чи вчитель якогось гуртка з історичним напрямком, чи краєзнавчим напрямком озброїться такою грою, йому буде набагато легше працювати, тому що він зможе зацікавити гуртківців, бо найкраще засвоїться під час гри, під час колективної гри, коли є спірні ситуації, діти тоді згруповуються в команди, і це, звичайно, надзвичайно цікаво. Наступна літня толока позашкільників відбудеться в червні в Києві. І наразі це все. Більше новин менш ніж за годину, тож вмикайте нас о 8:00.